Ну ты что, что мне скажешь? Просто стихни. На самом деле. Кто такой переедет? Черный я. Не сила, но не верит. Ты попробуй на все такие бачки. Что? Давно. Тут просто не надо было это, да? Да мы тут тварин не могли ехать. Голова топчется. Ира. Так мы запомнили? Куда едем? Куда? О, блядь. Я не знаю, куда. А едем только круг дробь. Давай.
А? Швидколіг. А ти куди їхав? Я виїхав перший раз туди. А сюди? Ти їхав де? Я не виїхав, то бо Олег валяється. О, куди я поїхав, так? Васько, це пізде топ горка, а тут це чуть-чуть розчистити. Так, треба ножниці, знаєш ці? Слухай, якщо туди поїхати, де він стоїть і там щось чекати. Де? А от туди. Їдемо? Ну, Олег. Що? Пусти мене туди. Я ще зараз третій раз пробую. Чувак, ти так, сука, на дебі став сюди, що в мене камера зробила. Так? Да. Пизда, прямо став. Правда? Поможи підняти. Я? Так. Ні, що став? Давай, він сюди став. Давай. Ой, блядь! Вода! Фу, блядь. Васька, хто? Блядь, це я! Знову, блядь, швидко ліг. Де? Там, на розвороті. Ти на місці впав? Ні, не хотів зробити коло. Їду, звісно. Ти поки не заїдеш, не заспокоїшся. Олег, виїхав чи ні? А? Ну, там, ну, так. Телефон в мене! Який? Білий!